мальовничому куточку села Санжериха біля Лисої гори на Купальське свято зібралось чимало селян та гостей із сусідніх населених пунктів. Усіх привітав господар села, сільський голова. Хочеться побажати всім присутнім миру, злагоди, добра, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався тільки з хорошої сторони. Хочеться побажати всім майбутньому, щоб ми були такі дружні, такі згуртовані, як на сьогоднішньому святі. Святкування почали із приємних привітань від почесних гостей свята. Від народного депутата всім побажала веселих гулянь його помічник Лідія Зайва. І разом з головою районної ради Володимиром Грошевим вони вручили подарунки. Від депутатів районної ради, від виконавчого апарату районної ради подарувати вашій школі ноутбук, щоб користувалися, мали можливості використовувати його для знань дітей, для себе. Ну і головне, кожній вашій родині благополуччя, достатку, здійснення ваших всіх бажань. У вас такий будинок культури прекрасний, але він в такому стані, який потребує ремонту. Тому ми від імені народного депутата за його сприяння виділили кошти з державного бюджету на соціально-економічний розвиток 140 тисяч, щоб ви зробили ремонт і свята і проводили там у вашому будинку культури. Потім урочиста частина свята перейшла у традиційні купальські гуляння, які організатори свята доповнили виступами творчих юнаків та дівчат. Сільська молодь ретельно готувалась, тож і репертуар був різноплановий. Веселили вони глядачів тематичними жартівливими постановками. Сьогодні в ефірі сільсько-хохмачкова програмушка. І я її ведучко Владичко Демчич. Ваші оплодушки! Молодь не обмежилась своїм кумедними виступами, а й включила у розваги поважних мешканців села, чим до сліз повеселила глядачів. Публіка теж не залишилась без діла. Конкурсів вистачило на всіх. Не обійшлося гуляння і без колоритних запальних українських пісень. Біля Купальського вогнища зібрались у святковий день і у Будомакіївці. Спочатку гарно попрацювали, провели суботник, щоб тепер відпочивати у затишній обстановці – коло ставу. Аматорські колективи села теж часу не гаяли і приготували святковий концерт. Не соромно було і поважних гостей запросити, адже разом вони і буденні справи вирішують, і святкують у дружній атмосфері. Тут наші учні приймали участь, дуже гарно підготували програму. Ми зустрічаємо гостей в цей день. Вдячні і народному депутату Верховної Ради Рудику Сергію Ярославовичу, який співпрацює з нашою школою. Виділено 235 тисяч грошей на реконструкцію фасаду школи. Ми вдячні і голові Смілянської районної ради Володимиру Володимировичу, який співпрацює з нами, який допомагає і в спорті нашим учням придбати і спортивну форму. Зараз виділені кошти для того, щоб закінчили ми реконструкцію фасада, теж виділені за сприяння Володимира Володимировича. Ми хочемо подякувати і Ліді Романівні, яка є землячкою нашою, яка теж допомагає нам у всіх справах в школі, в селі, в спілкуванні з людьми приїжджають вони, допомагають людям не тільки в масштабі школи, сільської ради, але й особисто до кожної людини, до пенсіонерів приїжджають. При повному місяці у святкову ніч головною розвагою на святі стали стрибки через Купальське вогнище. Нині вже ніхто не дотримується обрядовості цього дійства, а просто веселяться. Не втримався і голова районної ради. Також родзинкою свята стало сольне виконання Володимира Грошева та Макіївської сільської голови Людмили Жишки пісні «Червона рута». Всіх гостей свята господарі запросили на частування, а молодь найбільше розважалась біля багаття. Старше покоління тішиться, що народні традиції передаються від старожитних жителів села до молоді. Валерія Ткаченко, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».